Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний соус з солодкого перцю, перцю чілі та соковитих груш. Отож, розпочинаємо. В перцях забираємо зернятка, в грушах вирізаємо серцевинку і ріжемо на невеличкі кусочки у довільній формі. Ось так вони зараз виглядають. Вдівайте перчатки, щоб не попекли руки. В глибоку каструлю, в якій ми будемо все варити, всипаємо цукор, вливаємо яблучний оцет, ставимо на вогонь і помішуємо до розчинення цукру. Тепер вкидаємо перець та груші. Варимо після закипіння 1 годину, частенько помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Вогонь у мене зараз більше середнього, коли закипить, я його трішки зменшу. Минула година, тепер всю цю масу перебиваємо блендером до однорідності. Ось так зараз виглядає соус. Банки і кришки у мене вже стерилізовані, можна наповнювати. Коли наповнили, одразу закриваємо кришкою. І добре затягуємо. З цієї порції в мене виходить 1,5 літри. Тепер накриваємо чимось тепленьким, це може бути рушничок або якась ковтина. Чекаємо, поки повністю охолоне, і ставимо в холодне місце. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.